professional. Нужен Пикаво, я по тесту был, планирую садиться, я не буду покрываться старшим, а по другу номером, общего, там тоже займая. Виталий, ну, на самом деле, богато кто, уважая, а тут быть наисильнейшим сотрудником Кутинского, можно было перебраться, если бы для Виталия, с тем, во что вы говорите. Вот там Виталий сказав. Можна не звертати увагу на те, що він там не схожий на Аполлона. Справа в тому, що Кубиця чудова аматорська школа, всім відома Кубиця школа боксу. Він дуже технічний, дуже швидкий, ми бачимо, що пропускає вже на початку поєдинку удара Віталій. Однією з головних проблем для українців має стати швидкість. Ласомбри. Так, можливо, в нього немає такого достатньо потужного удару, щоб як вирушити Віталія, але те, що Віталія тут дуже важко боротись між швидкими комбінаціями противника, це вже видно першого раунду. Що не дивитися на те, що Валера Саліса зліг 1,87 м. Небагато нижче, але при цьому розвитку швидкості на такими даних майже так піде, як Віталія. То на дальній дистанції може не поступати. Там, в якій мірі схожа ситуація була, не хочу
здавалось, що його послужило щільного удару, а от його витішило для Кербіталя, якого навіть кросло з двох поливає. Бачимо, засмучено вокомов з Кубруся, Ахмеда Анера, вже не посміхається. Незадоволені глядачі, в останній поєдинок Італії проходив більшість раундів вступи до тривалих дистанцій за участю Віталія Кличка. Пряме попадання. Достав від бок. Генеральний партнер показував. Багато розмов буде після цього поєдинку, зрозуміло, що будуть різні думки, багато хто буде звинувачувати Торіта кумуляції, але все-таки дивлячись на ноги з манера Торіта, те, як він падав, я думаю, що просто була жорстка проблема рука Віталія Кличка, який покращує свій коефіцієнт нокауті. Так, зрозуміло, що він теж незадоволений. Він не хотів такої перемоги. Не зрозуміло для багатьох. Але зрозуміло те, що Віталій продовжує залишатись разом зі своїм братом Володимиром кращим супервагунком сучасності. Левик Сміливець перед цим поєдинком сказав, що він просто вражений, що Віталій в такому віці продовжує виступати і так легко перемагати у всіх своїх опонентів. Мої бої, мої перемоги з новим абсолютним партнером. Ну що, там десь ще якісь проблеми з ногою Ланіра Саліса. Ну, а тут у братів фотосесія. Що, все швидко закінчилося. Наступний бій, який ми чекаємо, це бій за участю Володимира Кличка. Вже контракт підписано, нарешті, третього разу це було зроблено. Девід Хей нарешті погодився і 25 червня, а по 2 липня ми чекаємо на бій Володимира проти наглого питається Девіда Хея, який володіє останнім престижним титулом за варті WBA. Цілий поїзд, якого не вистачає у колекції братів. Точна дата буде відома пізніше, як і місце проведення цього поєдинку, але скоріше за все, що буде в Німеччині. Як багато було розмов з боку Кубинця про те, що він наступний чемпіон, що він сьогодні образить весь світ і переможе. Але так швидко для нього все це закінчилося. Один, здавалося, не найпосутніший удар в Італії, але дуже точний і достатній для покупки.